Ситуація навколо війни пригожена, та Міноборони починає загострюватися. В Москві та Ростові оголошено план «Фортеця». Це означає екстрений збір особового складу поліції та взяття під контроль особливо важливих об'єктів силових відомств. Також план передбачає готовність до відбиття зовнішнього нападу. В центрі Ростова вже помітили військову техніку. А як заявляють російські ЗМІ, місцевим строковикам без пояснень причини видають зброю. Нарешті почали з'являтися відео зі звуками стрільби в Москві. А як кажуть місцеві очевидці, будівлю Міноборони почали негайно залишати люди у військовій формі. Онлайн-камери по всій Москві вже вимкнуті. Серед пропагандистів, звичайно ж, паніки нет. Але, схоже, це не останні новини на сьогоднішній вечір. Продовжимо слідкувати за ситуацією.